От тебя недавно нашел стих Лины Костенко. Извините, выучить не успел, поэтому я прочитаю его. А затяжок співаємо в сирена, не треба воску, я не Одіссей. Жалеви ждуть, і жде моя арена. Життя, мабуть, це жази колізей. І завжди люди гинули за віру, цей спот одвічний винищений не ми. Тут головне дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звір нацькують, о, я впізнаю ту непритаренну, глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання, дивлюся я в кривавий ваш туман. Своїм катам і вмить свою останню, скажу, як той найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги, вогонь холодний, він уже погас, і ваші леви лижуть мені ноги. І ваші слуги насміялись з вас. Слава Україні!